У Чернівцях майже 100 правоохоронців допомогли здійснити мрію хлопчика. Його урочисто прийняли до лав патрульної поліції. Наш Іван Сірецький теж побував на символічній присязі. У Сашка Андрійчука злоякісна пухлина мозку і метастази. Лікарі не можуть врятувати життя дитини. Повертатися додому мати з сином побоялися, бо батько пиячить. Тому і звернулися до кризового центру для жінок і дітей. Ще недавно хлопчик міг ходити і розмовляти, а мріє працювати в поліції. Поліцейським він не стане вже ніколи, але зробити йому таке щастя, що він відчув себе ним вже зараз, що він познайомився з своїми кумирами. І, можливо, це зробить щастя, що в таке свято сьогодні ми маємо надію. Тому сьогодні ми очікуємо чуда. Допомогти здійснити мрію зголосилися правоохоронці Буковини та Івано-Франківщини. Сашко ще не знає, що на нього чекає, просто дивиться у вікно. За мить на дорозі з'являється колона поліцейських автомобілів. Усього за добу для хлопчика пошили повний комплект форми патрульного. Зробили нашивку з його прізвищем, видали амуніцію. Тут є рація, і тут є така паличка, якою можна сварити нічемні. Хочемо зробити, щоб маленький хлопчик, який має мрію, щоб вона у нього збулася. І ви знаєте, ми свято віримо в те, що трапляється чуда, і віримо, що у даному випадку це чудо буде мати місце. Уже за кілька хвилин Сашка не відрізнити від патрульних. Дитину виносять на вулицю, а на нього чекають майже 100 правоохоронців. Під гімн України хлопчика урочисто приймають до лав патрульної поліції. Віддають шану та вручають справжній жетон. Є така гарна традиція. Керівник притуляє руку і озвучує: «Служи щастю, Сашко, служи щастю! Нехай Бог дає тобі здоров'я, одужуй, друже, ми поруч з тобою». Сашкові розповідають про кожен із присутніх підрозділів. Після цього новоспечений коп вирушає в перше патрулювання мікрорайоном. Імпровізоване чергування не минуло безрезультатно. Ми загнали злочинців у пастку і перемогли. Молодець. Молодець, Сашко. Тепер ми не боїмося, тепер в нас є свій поліцейський. Сашко не може поділитися емоціями, зате його мама не приховує радості за сина. Дуже рада за це. Дуже рада, що він відчуває, що він може здійснити свою мрію. Жінка каже, попри висновки медиків, молиться за життя дитини. Із вірою в чудо. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці.